Так, Грек Микола Федорович. Ну, люди цікавляться, чому. Я не можу сказати, чи може мені разом з ним камеру закрити. Я задав питання, де тобі скотина? Мені мають разом з ним камеру закрити. Дозвольте пояснити. То поясни людям, сука! Зараз на Майдані будеш пояснювати людям. Я зараз, сука, на віроку, блядь, і на Майдан. І ти перед людьми будеш посади проводу, блядь. Як тварина кончена, блядь. Ваші, блядь, часи вже закінчилися, за то. Сука! Справа в слідчого. Руку! Я кляв руку, бо я тебе заудушу. Слухай, тварь, блядь. Я тебе зараз, блядь. Дайте пояснити. Слухай, таке їбало! Я тебе зараз посади проводу на віровці, щоб ти побачили. Часи ваші пшотковські закінчилися, да? Щоб так, це не мої часи. Слухай, ваші часи, сука, закінчилися. Я тебе зараз вироці. Проводу перед цими людьми, по всіх ставка проводу, сиди, сука, тут, бляха. Шани протираєш, блядь. А вбивцю, вбивця, який признався. Нічого не робити, казав, кому скидають, вони на дупер кине. Де районний прокурор, бля? Я вдав, де районний прокурор? На лікарняному. Які лікарні він? Позвоніть його і сюди його, з лікарняного, бо я зараз його в багажнику привезу сюди. Зуніть, нехай, сука, йди сюди, бо я зараз в багажнику його привезу, бля. То хай не свист правильно. Людина, яка скоро злочину, має бути вкрита, а не сидіть в кабінетах. Бяли тільки, що ж у вас був, приносив обвинувальний повторно. Скільки можна ходити до вас? Мали клопотання піднести. Скільки вам їх носити? Я питаю, скільки ходити можна? 4 доби до вас ходять! Ходить щось тут в цій країні! Вам а ти, сука, одна з другої, які штани протираєш, да? Так, сьогодні будеш сидіти, на місяць закрию підвал. І посажу на цеп, як собака будеш сидіти. Я сказав, будеш місяць сидіти, як собака на цепі, бляха. Щоб знав своє місце. Несправедливо ви нападаєте сьогодні. Я скажу, ти не тобі будеш указ справедливо. Ти зараз людям розкажеш, да? Що ти штани протираєш, да? Дзвоніть начальнику, блядь, своєму. І буде не місце вже бути прокурором району. Мені невідомо, де він. Він на лікарняному. Хто виконує обов'язки зараз? Я не знаю. Хто зараз виконує обов'язки? Сьогодні повторно приносимо. Мали обвинувальне, ж вам приносимо. Хто виконує обов'язки прокурора району? Ну, вчора до вас так. Хто його зам? Сюди його. Бачення, ви дали масу вказівок. А? Повторно провести відтворення. Тобто про. То що, немає керівника? У вас анархія? Я говорю перед пресою, да? Заявляю на весь. Немає прокурор району, де свалив на лікарняне. Заму нема, виконуючого обов'язки нема. То значить, мені треба поставити свого прокурора району. Щоб він керував, виходу мене немає. Коли ці скоти не хочуть виконувати обов'язки, да? Тільки думають про одне, як кришу. Хочемо. Да мовчи, я з тобою розмовляю, да? З тобою розмовляю. Сиді! Що це ви робите? Я тебе на цепі посув. Якщо прокуратура не хоче виконувати свої обов'язки, 4 дні заходять, він відкидує. Це що, саботаж? Вони хочуть у нашій державі, був безпреділ, махновщина. А вони будуть сидіти кришувати. Якщо я узнаю, що це в місті, да? Прокурори, де тільки приклад кришування гральних закладів, все. Хто буде ходити побирати гроші, да? Знімати за кришу, за гральні заклади. Заявляю всім у Рівненській області, десь будуть відкриті гральні заклади будуть всі спальні. Я знаю, тому що їх кришує прокуратура. Це знає 100% у Рівному, Злобуні, в других районах. Ті ходи бабки знімаєте по фіру, по бізнесменах, да? Коли сьогодні ти не виконаєш до зараз те, що ти маєш по закону виконати, по тому злочинцю, ти будеш сидіти в мене на цепі, як собака, да? Де той, хто має виконувати тут якісь обов'язки? Протирати, зарплати получати, і ті тиняться і гроші здирати, да? Зафішуватися, да? Давай виконуй свої постійні обов'язки, зараз слідчі, і виконуй свої обов'язки, бо я тебе зараз виконую. Іван Катович, нехай підносять справу. Я даю тобі 3 години, щоб ці питання були вирішені і закриті. Не буде питання вирішені і закрите, я буду з тобою говорити по-другому. Будеш сидіти на цепі. Я своїх слов на вітер не кидаю. Так де той зам, або хто, то ще має бути... Значить, треба... Я звертаюсь до всіх, що за цей місяць, раз прокуратура не робить, до кінця цього місяця зарплату не має отримати ні один... Всі бачили, працівники прокуратури не роблять нічого, да? Нема, начальник свалив. Замов нема, заступників нема, ніхто не хоче працювати. Коли за цей місяць, я узнаю, що хоч всі працівники прокуратури, всі до одного, крім уборщиць таких працівників, слісарів, що тут роблять, таких працівників, отримують зарплату. Всі повинні зарплату порахувати на дитячий будинок чи на лікарні. Коли я узнаю, що отримав зарплату хоч один працівник прокуратури, що нічого не робив,
Я йому відрубаю руку. Ту, якою він отримав ці гроші і розписується за зарплату. Я довожу це до відома. Рівненська районна прокуратура. Якщо хтось отримав зарплату за лютий місяць, відрубаю руку, за яку він брав гроші. Тому що вони ці гроші не зробили. Тому що всі бачите, як вони працюють. Вони не дають працівникам міліції працювати, не хочуть, не хочуть проводити свою роботу, слідчі дії, не хочуть закривати злочинців. Вони зацікавлені в тому, щоб злочинці, убивці гуляли по вулицях. Це, мабуть, є наказ звише їм, от пшонки, щоб був у нас безпреділ був. Коли у нас зараз нормальна співпраця з міліцією, більш-менш по все виходить, більш-менш під порядок у Рівненській області, то працівники прокуратури саботують це все робити. Це тільки як за саботаж. Всі повинні працівники міської району, прокуратури обласної піти в відставку. Вони піти повністю в відставку. Всі працівники районів. А Рівненський район, я думаю, має повинні піти всі поголовно, 100% відставку. А про зарплату я не шуткую вам. Якщо ви думаєте, що я добре, що я пішов без автомата, то ви гірко помиляєтеся. Я пішов з пістолетом сьогодні. Працюй! Вийдемо, всі перед, вийдемо, не будемо мішати. Я дав 3 години. Не буде зроблено. На це у багажник і до мене в КПЗ. Так, да, вже всі зайдуть. Готові всі хлопці? Ну, пане Андрію, скажіть, будь ласка, що за ситуація склалася у Рівненському районі, ну і чому відповідно виник конфлікт? Шановні працівники засобів масової інформації, вчора близько обідньої перерви не було призначено процесуальним керівником в кримінальному провадженні за фактом смерті Панчук, яка трапилась в селі Ставки Рівненського району. Відразу на місці події не було встановлено, що смерть була насильницькою, оскільки очевидних явних ознак насильницької смерті не було. При проведенні слідчих дій, при проведенні судово-медичної експертизи було встановлено, що дана особа була задушена. В ході проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено ймовірного підозрюваного, хто це міг зробити. Ось. І близько 16-ї години вчора вечора, оскільки я лише перед обідом був призначений керівником цієї справи, працівникам міліції були надані відповідні матеріали. Однак в даних матеріалах не було жодного доказу причетності даної особи до вчинення цього злочину станом на 16-ту годину. Мною відразу були надані вказівки в даному провадженні з тією метою, щоб встановити обставини, які підлягають доказуванню в цій справі. Станом сьогодні на ранок 99% наданих мною вказівок працівниками Рівненського РВ МВС були виконані. На даний час достатні всі підстави, щоб повідомити цій особі про підозру вчинення даного злочину. І буду подавати клопотання до суду про вирішення питання щодо обрання запобіжного заходу у виді тримання під варту цій особі. Це, що зараз відбувалося, ну, мені не зрозуміло, чому така реакція. Хтось дискредитував, можливо, і вас, і, можливо, працівників от, осіб самооборони і так далі. І хто б не був заарестований, не був би далі, все було б далі, щоб спустя рукава. Я впевнений, що ви не знаєте. Немає працівників міліції, які вийшли, вони могли б сказати, як ви до цього відносили. Не сьогодні, не завтра, не після, ви його не закрили. Да. Так що не обілюйте це себе, все, а виконуйте свої обов'язки, що ви досвіти, що не протираєте. Бо я поставлю, мені працівники, колись працівники міліції і прокуратури, поставлю свого прокурора району, і він буде тут керувати всіми. Ви бачили, немає ні прокурора, нікого немає відповідальності. Що за прокуратура, коли немає навіть ні зама, ні відповідальності, що він ушов. І зараз по ушам їздить. Я наїжу по ушам. Не буде працювати, я вас не працюю. Да. І зарплати в цьому місці ніхто не отримає. Я вас накормлю і нагодую. Да. Зловлю якось, що хто ходить, народ прийде на віровці, хто прокурорський, що ходить, побирається. То я вийду на віровці на Майдан, хай люди поруть. Все, я все сказав. Того часу, щоб було вашу пшонку, це не буде. Як би ви цього не хотіли, да.
Обласній раді, де? Чекай сьогодні по району. Чекай сьогодні по районі прокуратури, де? Сьогодні завтра, бачить, участь в таких справах. Хочу додати.